Кошенята, попліткуємо найгучніший скандал Америки. Драма навколо Підіді, чому він може не дожити до судових засідань та чому Бейонсе може бути причетною до цієї історії і як може світ в один момент відмінити Бейонсе Ноулз. О, сьогодні буде дуже гарячий моновипуск, друга частина, перша вже вийшла. Тож мочуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Усе розпочалося з того, що колишня дівчина Підіді подала до нього на суду через жорстке, абсолютно неадекватне тваринне відношення до неї, як він її бив, як він над нею знущався. Потім з'явився ще один судовий позов, Потім розпочалися обшуки у маєтку репера Підіді, і як виявилось, там просто трешаніна. Тому що тепер нині він може отримати довічне або два довічних ув'язнення. Його звинувачують в експлуатації та сексуальному насильстві підлітків. Так, вам не почулося? І саме ці діти обслуговували заможніх тьоть і дядь американської еліти на приватних вечірках, адже вечірки Підіді відомі на усю Америку серед еліти, тому що там творилися справжні сексуальні оргії і не тільки. Нещодавно Підіді заявив про те, що потягне абсолютно усіх за собою, хто вирішить його закопати або сказати хоча б одне зайве слово. І судячи з усього, там є що приховувати, тому що серед впливових людей, які відвідували ці вечірки, було сімейство Барака та Мішель Обами, Бейонсе Ноулз зі своїм чоловіком Джей-Зі, Дженніфер Лопес. Леонардо Ді Кабріо був взагалі гостем номер один на цих приватних заходах. Сімейство Кардашян, Періс Хілтон, список просто величезний. І якщо все ж таки Підіді відкриє рот, я так розумію, що там просто понесеться. Інсайдер зазначає, що постійні гості були одягнені в дороге взуття, сукні Лая або Гуччі та подібні речі. Але ці дівчата були лише в купальниках та дешевому взутті. Для мене було очевидно, що це повії і далеко не висококласні, які працювали в готелі Беверлі-Хіллз. Вони були надто юні, деяким було близько 15 років. Я не можу сказати точно про їх вік, оскільки всі були з макіяжем. Зранку дівчат бачили у прихованій частині маєтку Підіді. Раніше в мережі з'являлись свідчення про те, що репер для своїх вечірок тримав штат секс-працівниць. Крім того, вечірки репера не минали без заборонених речовин. Джерела кажуть, що в маєтку Підіді стояв настільки густий дим, що не міг не одурманити навіть тверезих присутніх. Вау! Тобто, ці вечірки повне кобло, я не знаю, розбрату, називайте це як завгодно, але там неслось. І якщо будуть оприлюднені імена з пруфами, о, друзі мої, там закенселять половину американського шоу-бізнесу. Тепер йдемо далі. Є цікава інформація про те, що... дружина Підіді, яка віддала Богові душу через пневмонію у 18-му році, зараз будуть перевіряти знову усі факти її загибелі, адже з'явилися чутки зараз про те, що Підіді доклав зусиль, аби його дружина пішла з цього життя. Ви зрозуміли, про що я говорю. І це, о Боже, справжній шок. Адже в них залишилось четверо спільних дітей. Джастін Бібер в одному зі своїх старих відео розплакався, коли він перебував в депресії, сказавши, що ви навіть не уявляєте, яку я заплатив ціну, аби мати той успіх, який в мене є. І тут нескладно 2 плюс 2 додати в одне ціле і зрозуміти, що Джастін Бібер співпрацював з Підіді. І скоріше за все, Джастін Бібер був в позиції тих, хто обслуговував заможних дядь і тьоть. І ми навіть не можемо здогадатися, в яких обсягах і що саме йому доводилось робити, будучи підлітком. Також є шалена теорія про те, що Підіді доклав зусиль, аби фізично прибрати Майкла Джексона, співачку Елая та Left Eye. Усі три артисти пішли з життя 25-го числа. Дивіться,
Співачка Елая загинула після зйомок власного кліпу. Її приватний літак розбився на Багамах 25 серпня 2001 року. Left Eye загинула 25 квітня 2002 року. А Майкл Джексон віддав Богу від душу 25 червня 2009. На секундочку. P. Diddy виконав замовлення від сімейства Бейонсе та Джей-Зі задля того, аби зірки, яких не стало, вони відігравали дуже вагому роль в шоу-бізнесі. І вони були супертопами. І при іншому сценарії у Джей-Зі з Бейонсе не було жодних шансів стати найвпливовішою парою музичної індустрії у світі. Є така теорія, наскільки це теорія змови, я не знаю. А ще цікавий факт, що P. Diddy, Джей-Зі та Бейонсе, вони усі народилися 4 числа. Так, це може бути теорія змови, називайте як завгодно, але в даному випадку, в даному кейсі, я вірю в історію того, що там не все чисто. І, можливо, там є масонство, можна знайти дуже багато інформації про безпосередньо Бейонсе, яку звинувачують в тому, що вона співпрацює з масонами, Тейлор Свіфт, і там цілий список зірок. Я не знаю, наскільки це правда-неправда, тому що звучить фантастично, але я нічому не здивуюсь. І тут можна зробити впевнено висновок, що незалежно від того, це український шоу-бізнес, європейський шоу-бізнес, американський шоу-бізнес, люди, які знаходяться в цій сфері і мають забагато влади, о, повірте мені, несеться наповну. І той розбрат, який вам навіть не снився. І щоб досягти успіху, тобі потрібно пройти 7 кіл цього пекла. Якщо ви думаєте до сих пір, що так, є інтернет, можна все самим, можна, але щоб стати супертопом, неможливо, це без ліжка. Можете зараз кидати в мене каміння, але нічого не змінилося. Все одно, щоб ти чогось досягнула, потрібно, щоб за тобою стояли. А щоб за тобою стояли, потрібно з кимось пристрасно проводити час. От і все. І в американському шоу-бізнесі те ж саме. І я дуже хочу, щоб оприлюднили повний список. Я хочу, щоб були усі пруфи, усі факти, щоб на лаві підсудних була і Бейонсе, і Джей-Зі, якщо вони там справді причетні до цього всього. Бо ми зараз нічого не знаємо, це лише теорії, з'являється багато чуток, взагалі багато інформації, аргументів, чекаємо на факти. В зв'язку з тим, що такі гучні імена фігурують в цьому кейсі, в мене питання. А чи дозволять P. Diddy взагалі дожити до судового засідання? Це мої здогадки, мої думки. Тому що мені здається, у цій еліті простіше його... да? Вибачте, це життя. Знову ж таки, це просто теорія, я просто озвучу свої думки. Аніж вляпатись в ці скандали, вигрібати і бути закенселеними, втративши мільйони, мільярди, і ту імперію, яку будували медійні люди десятиліттями. Тому дуже цікаво спостерігати за даним кейсом. Я думаю, що фінал буде драматичним. Але найголовніше, ті, хто стали найбільшим злом, очолили ці білі вечірки P. Diddy, я дуже хочу, щоб ці люди з'явилися на лаві підсудних і понесли відповідальність за свої злодіяння. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. Сподіваюсь, вам було цікаво. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. До речі, багато інформації буде ще з'являтися про P. Diddy в нашому телеграм-каналі, тож переходьте, додавайтесь. Усі посилання в описі та в закріплених. Ну, а я не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Тож побачимось вже завтра. Па-па!